За клопотанням прокурора Черкащини суд надав дозвіл на реалізацію 4 гелікоптерів та 2 літаків кримських підприємців, причетних до фінансування збройної агресії РФ. Після реалізації цього майна кошти будуть зараховані на депозитні рахунки Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, для придбання військових облігацій. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Нагадаємо, у лютому повідомлено про підозру 9 українським підприємцям, зареєстрованим на території Автономної Республіки Крим. У рамках кримінального провадження встановлено, що у власності товариства з обмеженою відповідальністю, де підозрюваний є засновниками та кінцевими бенефіціарами, перебуває, зокрема, згаданий авіатранспорт.